Далі поговоримо про Орбана, про його заяви. Те, що Орбан говорив вже, що західний світ знаходиться на шляху розпаду. Про це він розповів, виступаючи в університеті в румунському місті Беїле-Тушнат. І, власне, прем'єр-міністр угорський повідомив, що на, власне, новий світопорядок орієнтований саме на Азію. Ну і одночасно він також підтримав і кандидатуру Дональда Трампа на пост президента Сполучених Штатів. Що сказав Орбан? Європа відмовилася від захисту власних інтересів. Все, що сьогодні робить Європа, це беззастережне дотримання продемократичної західної політики США, навіть ціною самознищення. Настають зміни, яких не було 500 років. Те, з чим ми стикаємося, це фактична зміна світопорядку. Ну і також Орбан поставив під сумнів те, що зруйнована наша країна, зруйнована війною. Орбан, напевно, говорив про, власне, те, що зараз відбувається, те, що Росія саме нищить все на території України. І він говорить, що навряд чи наша країна може стати членом НАТО або ЄС. Це, я нагадаю, той Орбан, який прагне миру, як він заявляє. Що сказав? У нас, європейців, немає на це грошей. Україна повернеться до позиції буферної держави, відзначив Орбан, який, я нагадаю, їздив, спершу прибув з візитом до Києва. 2 липня це відбулося одразу після того, як Угорщина стала головувати в Раді ЄС. 5 липня вже Орбана зустрічали в Кремлі, потім він їздив до Китаю, ну і так далі. Тобто, і зрештою він прибув на Вашингтонський саміт НАТО, де показав свій ось цей так званий мирний план, мирні пропозиції. Йому, звісно, що сказали, що, ну, напевно, Орбан не та людина, не той представник країни європейської, який може говорити щось про мирні плани, про мирні переговори. Ну, для цього необхідно мати достатню політичну вагу. Давайте послухаємо, що Орбан сказав щодо свого ось цього миротворчого процесу. Досі вони бачили себе як зону зіткнення. Це в'янучий стан духу. Є відчуття безпорадності. Тепер же відкрилася перспектива приналежності до Заходу. Це стало новою місією, яку вони самі собі поставили. Вони хочуть бути новим східним кордоном Заходу. Ну і ще Орбан наголосив, що втрати у війні, вони дійсно величезні, і сторони зараз не бажають домовлятися одна з одною, тому має долучитися третя сторона і вирішити, власне, ось війну в Україні мають саме зовні. Давайте послухаємо ще раз, що сказав угорський прем'єр. Якщо це залежить від 2 воюючих сторін – України та Росії, миру не буде. Мир може бути принесений тільки ззовні. З одного боку, обидві вірять, що можуть перемогти. З іншого боку, обидві керуються власною реальною чи уявною правдою. Таким чином, кожен має якусь справедливість, уявну чи реальну, і жодна зі сторін не відмовиться від війни. Це веде прямо до ескалації. Що хочеться нагадати і Орбану, і нашим західним партнерам, і зрештою Росії безпосередньо, що в Україні є мирний план за українською формулою миру, де досить чітко реалізовано, яким чином можна дійти до миру в Україні і яким чином, власне, завершити цю війну. Це план, який прописаний українською стороною, за яким вже було організовано перший саміт. Зараз чекаємо організації другого саміту, на який має бути запрошено, зокрема, і Росія. Важливі пункти, 10 важливих пунктів цього плану мають бути обов'язково реалізовані, те, на чому наголошує українське керівництво. Сподіваємося, що світ до нас дослухається і дійсно буде здійснений тиск на Росію, той тиск, який і призведе до укладення миру або ж завершення гарячої фази війни, те, про що говорить президент України Володимир Зеленський.